Я приймаю виклик від Остапа Гладкого в Ice Bucket Challenge і в свою чергу передаю його своєму швагру Сергію Лунаку, Тарасу Рибаку з Оптом Дешевше і Тані Песик з команди КВН VIP. Що, поїхали? Добавимо льодик. Слава Україні! У вас є 24 години, або жертвуйте штуку гривень на українську армію. Йо!